Доброго мирного дня вам. Власники гри, ви серйозно? Нова приманка в понеділок. Як правильно підмітили, 4-й день підряд. Нова приманка. Спочатку прочитав новий захід клоуну. Оце б доречно було. Новий захід клоуна. То жах. Особисто, як по мені, не так жахлива нова в понеділок, а як жахливе саме це нововведення. Це поганий знак. Дуже поганий знак. Зміна такої риторики в грі не до добра. Не до добра чергового. Знову мимо нової, мимо джекпота. Все по стандарту. Додали нам щось дуже багатько. Знову ці ракушки збираємо. Мушлі, правильно казати мушлі. Монети якісь. Супер нагорода тло. Обміняти тло. За що воно тут? Монета найкращого гравця MVP. Навіть не VIP, а MVP. Власники гри вигадали свій VIP, який називається MVP. Також давно помітив таку річ, як кланова в неділю. Напишіть хтось з топових кланів, ви коли-небудь закривали останнє? Мені так кажеться. Нереально взагалі останнє забрати. В суботу якось легко дають забрати останню. Немає ніякої особливої проблеми. А от в неділю не забирали ми. Які сьогодні завдання тут? Дуже сильно повезло гравцям з 3-го рівня в грі. Дають виконати завдання. Дуже нормально так гравцям. БТ фак. Є в нас сьогодні? Є. З чорними перлинами. З звичайними перлинами. Не випало нічого. Невідмінно, але хоча б щось. На минулому тижні була рідкісна. І знову рідкісна. Ще й в понеділок. Це та луска, на яку мені якраз не вистачило. Так, і остання нагорода так само.
490. Все один до одного. Абсолютно. Завдання і дивитися, мабуть, не буду. Плітка у нас нова. Тормозить. Це не є квест. Або що це таке? Основний сезон. Плей-офф. Це серед клонів. А відразу здалося квест. Відразу здався квест. Яка там хоча б медалька? Ну така собі. Пліткуємо. Це розмовний жаргон. Чемпіонський. Чемпіонський. Минулий раз так само відносно дали. Вже дивився на чому крутити, в мене також знову нема на чому крутити. Марена, а тут слиш. Могли вже й додати. Ще пару слотів. Сомик темний. Марена каталонська. Назва прикольна. Знову у мене нема приманки. І ліцензія. Не файно, не файно. Сомик темний. 6,3. Це б нова так впало б. Як ви минулий БТ? Пройшли нормально? Мені він відносно легко дався. Відносно. Які в нас тут взагалі рекорди? Такі собі. Ліцензія в мене така на легендарну, не знаю, прибирати її, не прибирати. В мене є навіть така ліцензія. Сомик темний. На чому крутити? От халепа. І коли немає погано, і коли є погано. На тому ж самому спробую. А ні, цю задіювати не можна. Краще це залишити на нову локацію. Ледь не натиснув ту. Ті 6% краще залишити на нову локацію. Плітка. Це вона, яка гедотна тільки. Відсоток, який тільки гедотний. Плітка 5-0, вже непогано було, але не випало. То жах. У мене скоро навіть подія із жемом закриється. Ха. А це я пошуткував, подія жемом.
Там, щоб її закрити, потрібно 100к витратити. Так, добре, не буду я. Як вже і казав, в мене поки немає самої приманки, в мене ліцензія не випадає чомусь. Та скільки ж цих нагород будуть давати? Серія. Поїхали серію. Family always. Family це сім'я, а always це прокладки. Здається, always це ще завжди означає. Сім'я назавжди. Ніколи не перекладав прокладки, що вони означають. Літка 11. Дивіться знову, яка в мене ситуація повторюється. По-перше, 11 зірок. І по-друге, по-перше, відразу 11 зірок з першого закидання. Все колись трапляється в перший раз. Звичайно, по розміру як рідкісно. Це ж треба так, звичайно, як рідкісно. Але рекордно. Але рекордно. Перше закидання відразу нова 11 зірок. Риболовний суперкубок. Відразу забрав досить багато. Але поки що не буду забирати нову приманку. Коли приманки немає, рекорди більше, ніж коли приманка першого, другого, можливо навіть третього рівня. Не буду забирати. Тормозіння. Вже нова шукається не дуже так. Ще й тормозить постійно. Можливо, ще такий варіант. Коли нова попадеться один раз велика, коли ще приманки немає, потім вже більше таке не повториться. Можливо, ще й таке. Тут все може бути. Якщо власники поставили нову в понеділок, а такого вже не було років 2. Та я й взагалі не пам'ятаю в понеділок нову. Так само, можливо, хтось напише, скаже, коли в нас в останній раз була нова в понеділок. Завжди понеділок був перепочинок такий собі. Згадується, в понеділок була якось спеціальна. Можливо, путаю, але чомусь. А тут що дають? Приманка прийшла. За що? А за що б вона прийшла, якщо я її ще взагалі не ловив? Як таке може бути? Завжди дається за рівень за якийсь, наскільки знаю. Рівень є, за це рівень тобі приманка прилетіла. Але ж в мене ще немає ніякого рівня. Нонсенс, якийсь нонсенс.
як з кожним днем можна дізнатися про гру. Як не хотів, а отримав її, га? От зробив собі. Тоді потрібно було вже брати всі пакети, відкривати. Досить непогані показники на такий рівень приманки. Досить непогані. Ти собі такий нікнейм цікавий вибрав? Підписав себе так? За обох. Вийде, не вийде. В тебе ще нової немає? І таке відчуття, ти не знаєш, як її ловити, коли ще немає приманки. Але є ще деякі гравці, які так ловлять довго одну приманку, а потім на останніх секундах перебивають другу приманку. Є ще така категорія гравців. На перший погляд тобі здається, в нього приманки немає, а потім він на останніх секундах перебиває і другу приманку твою. Все. На вибір в нас там немає, можна забирати відразу. Скільки там ще нападало? На якусь приманку я крутив колесо. А на яку ж приманку? На рідкісну? Або не на рідкісну. Це не ця подія, я перепутав з подією, там де потрібно було незвичайних багато наловити. 1000. Перепутав. Ліцензія. Серія 3Х, все. Це можна на цій серії поставити хрест. Точніше, на події можна поставити хрест. В колесі досить багато нових приманок. Тобто, ймовірність випаде приманка досить така суттєва. Дають аж 200 перлин. Багацько, 200 перлин, це навіть не знають гравці з такою кількістю, що робити. Вудки, суперзаряди. 2 дні. До нової локації не вистачить. Рідкісних. Рідкісно можна використовувати. Епічно. Епічна також до нової локації не дотягне. На чому я тут тягаю? Буде різниця, не буде різниця. Знову проходить ліцензія мимо. Мимо. Знову мимо. Дуже велике мимо. Якось тягав 90. І на рідкісну в мене випало 5,7. Коли я 90 тягав.
Один в один третій раз повторюється. 6% на нову і мимо. Ну а чому нова так не вискочить? Зараз у мене нерви здадуть. Четвертий раз. Один в один. 6% знизу. Чотири і 5. Порівняно 6,3. Жах. Хто тут що написав? Ніхто не написав, то власники гри. А що ж робити в події, якщо більше нема що робити? Елітна. Елітна 10 зірок. Елітна 10 зірок. Ну, рекорди. В цілому не зовсім рекорди. А тут що? Супер нагорода. Просто супер нагорода. Ну, давайте. Битви, хотів битви. В турнірі нема що робити. Монстри, монстри, монстри. Місяць там плаває вже. В кого аватарка місяць? В більшості свої дуже топові гравці. І аватарка гарна така, і сильна. Це надсильний гравець попався. Можливо, він з тим місяцем і є. Краще мене звідси нехай взагалі викинуть. Нема що з першим гравцем робити в цій битві. Це в мене такі малі рекорди порівняно з вами. Ні, місяць 71, 410. Знову повернули схему. Там, де потрібно серію зробити, вставляють гравців, хто зна яких. І ще один. 340. Битва як мінімум 100 рівнів різниці між гравцями. У мене майже 250. В другого була 350. В третього 400 була ліцензія. А золоті медальки вже там. Вже золоті медальки. Абсолютно нема що робити в цій події. В битвах саме. Серію 3х закрити. Це ж нереально. 3х. 25. Також краще сюди не втрапляти. 25. То, скоріше за все, золоті медальки. Та й на другому місці, гадаю, не слабкий. Та й на третьому місці всі топові клани зібрались. А цей самий топ, мабуть. Знайомий нікнейм. Хто ви? Монстри. 383. 270, але золоті медальки. Золоті. Недавня в нас подія, перше місце. Який ти там далі? Ну далі також не слабкий.
третій зайду і останній. Рівні суперники попались. На першій битві таке може бути. Рівні суперники на першій битві так може пощастити. В першу битву можна ще якось влізти. – 60% сонори. От як відразу видно, коли зустрічаєш рівних собі суперників. Рівного рівня з тобою відносно. Плюс-мінус 5 рівнів. Та хоча б 10 плюс-мінус, але не 100, 150 плюс. Різниця в рівнях. Є 11 зірок? Немає. Немає 11 зірок. Ого. Це як взагалі? Це як взагалі? 26300. Третій рівень приманки. Не натискається. Хотів скинути і не натиснув. Це якісь над-рекорди. А яка ж ситуація, якщо б в мене був би суперзаряд, то там взагалі б було б щось неймовірне. Ще раз тоді зайду. Теорія реалізується або з годиною пов'язана, або пов'язана, з чим я хотів сказати. Вилетіло з голови. Ого. Зустрічав вже цього в попередній битві, ще хотів сказати. Мазер, почти. Мозер, Мазер. Щось подібне. Німець. Також собі обрав таку аватарку, я ніби початківець в грі. Для чого ви це робите деякі? Незрозуміло. Показує, ну я такий тут, тільки почав грати. А сам там з золотими медальками, мабуть. 4-й рівень. На 4-й рівень вже 11 зірок так заходять. Суперзаряд. 29. 29. Це як взагалі? Ну, зараз я роблю непотрібну справу. Рекорд перебить 29. Це вже так на автоматі. А ну, покажи обличчя. Джуль, читай. Юль, читай. Ще 20 насипало.
Перепиняю відео задовге.